Поблизу Миколаївського собору в Кременці стоять пости правоохоронців, а вхід до собору перекритий поліцейською машиною. Сьогодні зранку до церкви прийшли судові виконавці разом з правоохоронцями, аби виселити зі споруди представників Української православної церкви Московського патріархату. Договір безоплатної оренди святині з Московським патріархатом закінчився у лютому цього року. Проте вони продовжували проводити там богослужіння. Сьогодні у Кременці посилено працюють наряди поліції. Поліції чимало, ми забезпечуємо охорону громадського порядку, забезпечуємо діяльність судових виконавців. Наша задача – не допустити порушень громадського порядку. І порушень не було допущено, працюємо з 6-ї години ранку сьогодні. Поліцейські професійно виконали свій обов'язок, скарг на даний час не надійшло. Дійсно, перебували в приміщеннях люди, в тому числі неповнолітні. Поліцейські з психологами, з поліцією діалогу поспілкувалися з цими людьми, викликали педагогів, батьків і дали можливість виїхати безперешкодно, зібрати свої речі. Тобто все було цивілізовано, ніхто нікого ні до чого не примушував, ніхто фізичної сили не застосовував. Знайшли діалог, поспілкувалися, надали автотранспорт, надали приміщення, куди переїхали дані особи. У соборі працівники Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника проводять інвентаризацію. Описують, в якому стані перебуває майно в соборі з келіями 16-17 століть. Невідомо скільки часу і який був температуро-вологісний режим, а це все впливає на стан цього майна, на дерев'яні елементи, на іконостас, на ікони, на фарби, на фрески. І ми бачимо, якщо центральна частина храму більш-менш в доброму стані, то оці бокові нефи, вони, скажімо, в задовільному або незадовільному стані. І як ми тільки що бачили, ікони руйнуються через недотримання температуро-вологісного режиму. Василь Ільчишин каже, немає деяких ікон та картин в храмі. Бачимо пусті стіни в деяких частинах пам'ятки. Ось і відповідно до тих списків, які в нас є, і паспорт пам'ятки, ми робимо збірку майна і будемо складати відповідний акт і давати належну оцінку. Заступник директора Кременецько-Почаївського заповідника Ігор Деревінський розповів, 15 червня цього року господарський суд ухвалив рішення повернути Миколаївський собор з келіями заповіднику. Тоді представники Московського патріархату подали апеляцію. Західним апеляційним господарським судом 2 жовтня 2023 року цього року було залишено в силі рішення Тернопільського господарського суду. На даний момент ця дія проводиться, тобто повертаємо майно до заповідника, тому що заповідник є балансоутримувачем та передано в оперативне управління пам'ятка архітектури національного значення Миколаївський собор з келіями. Чому представники Московського патріархату не виконували рішення суду, не виселялися з собору, ми запитали в духівників, яких зустріли поблизу храму. Було рішення ще 15 червня суду про... Ми не повідомлені конкретно. Знаю, що подавали апеляцію. Не будемо нічого коментувати сьогодні. Скільки часу триватиме інвентаризація, Ігор Деревінський каже, не знає. Потрібно на даний момент це все гарно описати. Скажімо, до цього питання нам потрібно підійти ґрунтовно, щоб не зробити ніяких помилок, враховуючи те, що це має певний суспільний резонанс. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.